TikTok, чат-боти та репутація в соцмережах. Про важливий арсенал сучасних медиків-підприємців говорили в Одесі. В Medical Hub Odrex, що на Розкидайлівській 69-71, відбувся день маркетингу для приватної медицини 2021. Я буду розказувати про те, як може бути полезна площадка TikTok для розвитку медицини, для клінік, для личних брендів врачей, як набрати свій перший мільйон, як з допомогою цієї площадки заробити гроші. Це непосередньо важливо, і розвивати свій бізнес. Цей день повністю присвятили медичному маркетингу. Багато уваги приділялось тому, як зробити соцмережі, сайти та всю онлайн-сферу союзником медиків, особливо під час можливих локдаунів. Для того, щоб управленці медичних клінік і владельці медичних клінік, і врачі, які хочуть відкрити свої кабінети або медичні компанії, не ходили б куди-то вчитися в пошуках знань по маркетингу, тим більше, что на курсах, на образовании типа MBA обычно есть базовые вещи, а им нужны специфические, которые работают именно в медицине. Спікерами на конференції, що організували Medical Business Forum та Medical Hub Odrex, стали 8 експертів з 4 країн. Частину виступів транслювали з-за кордону. Близько 200 людей зібрались в медичному хабі Odrex, а хто не зміг приїхати, мали змогу подивитись онлайн чи в записі пізніше. На цій площадці ми можемо поделиться опытом, поделиться лучшими практиками, как правильно себя вести, как правильно общаться с пациентами, какие есть новые отрасли, которые мы еще не задействовали, как быть лучше для наших пациентов. Під час форуму багато говорили про репутацію, як її побудувати в мережі, та що робити, щоб клієнтам було приємно та вигідно рекомендувати клініку чи лікаря. Також важливо виростити свої кадри. Тож йшлося і про план створення учбового центру. Medical Business Forum – це взагалі головне медичне событие в області маркетингу, медицини. Це владельці всіх крупніших частних клінік нашої країни. Я думаю, що ще і половина главврачей здесь раз в год. Раньше это было в Киеве, но так понравилось, я смотрю всем в Одессе, я думаю, что это будет в Одессе теперь происходить каждый год. Побувати на такій події особисто, в офлайн-режимі, мати можливість поставити питання, обговорити, зарядитися енергією від продуктивного спілкування – найцінніше, кажуть учасники форуму. Medical Hub Odrex став майданчиком для наймасштабнішої конференції з маркетингу в медицині, де лікарі можуть розвивати свої приватні практики в умовах складних часів і покращувати досвід пацієнтів.